до миру на Донбасі ще далеко, та домовленості, досягнуті в Мінську, дають надію на деескалацію конфлікту та врегулювання його мирним шляхом, вважає президент Петро Порошенко. Про це він говорив у навчальному центрі Нацгвардії під Києвом. Твердої впевненості, що умови миру, які підписані в Мінську, твердо будуть виконуватися, немає нікого. Але особливість вчорашніх домовленостей, що переговори проводилися не в рамках тристоронньої контактної групи, а безпосередньо президентом Франції, президентом України, канцлером Німеччини, з президентом Російської Федерації Путіним. І є надія, що відтепер все-таки ситуація піде шляхом деескалації, припинення вогню, відведення важкої зброї. І саме цей шлях, є надія, що призведе нас до миру. У навчальному центрі Порошенко передав сертифікати на нову техніку для потреб АТО. Бійці отримують 20 броньованих автомобілів «Саксон» із Великої Британії. Протягом тижня на ці автомобілі встановлять стрілецькі модулі та медичне обладнання для перевезення поранених. Крім того, президент оглянув виставку військової техніки українського та іноземного виробництва.